Ну, далі поговоримо про економіку українську та її відновлення. Економічне відновлення України під загрозою. Про це заявила голова Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва в інтерв'ю виданню Financial Times. Вона вважає, якщо союзники і надалі зволікатимуть з наданням додаткової фінансової допомоги Україні, то це може змусити Україну повернутися до дестабілізуючої політики, як от друкування грошей. Георгієва переконана, що Україна може впоратися із ймовірним короткостроковим дефіцитом фінансування терміном в пару місяців, але не більше. Андрій Длігач з нами на прямому зв'язку. Це доктор економічних наук і професор Київського національного університету. Пане Андрію, вітання вам, доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Питання наразі зберігається стосовно того, що зараз сподівання, надія на розвиток економічної України в 2024 році є на наших партнерах. Тобто все ж таки ми зараз маємо покладатися на них і вимагати, ну якщо не вимагати, то просити надати нам грошей більше, тому що самотужки не впораємося. Ви з цим згодні? Я не згоден з тим, що ми маємо вимагати чи просити, бо рішення є. Це рішення, велика програма на 115 мільярдів доларів на найближчі 4 роки. Ця програма знайшла підтримку наших партнерів. І нагадаю, що з цієї суми 15 мільярдів – це те, що надає нам Міжнародний валютний фонд, 50 мільярдів – Європейський Союз, 50 мільярдів – Сполучені Штати Америки. Питання в тому, що є внутрішні політичні проблеми, які не дозволяють нашим партнерам ухвалити, вірніше, ратифікувати вже тепер це рішення для того, щоб розморозити надання Україні цих грошей. Це внутрішні політичні питання наших партнерів. Я переконаний, що вони з ними впораються. Так само ми маємо підтримку з боку інших країн – Канади, Великої Британії, Норвегії, Японії, Австралії. І ця підтримка надходить і буде надходити наступного року. Тому я б не розглядав катастрофічний сценарій, про який говорить пані Кристаліна Георгієва чи наш міністр фінансів. Вони дійсно відповідають і працюють над тим. І те, що вони нас попереджають, це черговий раз говорить і нагадує нам, що не все дається просто. Що в світі прагматичні інтереси все ж таки домінують. Але це поки не означає зовсім, що ми маємо скорочувати нашу активність чи бігом скупляти долари. Навпаки, гривня стабільна, бізнес відновлюється, показав цього року зростання, обороти бізнесу зростуть десь близько на 7-8%, ВВП на 5%. Це позитивні сигнали, що в 2024 році ми матимемо поступове відновлення. Ну, це абсолютно так. Якщо, в разі якщо, от ми це говоримо постійно, продовжиться надходження фінансові, ми розуміємо, що є ці програми по підтримці, які ухвалені. Але скажіть, будь ласка, наскільки вірогідна в Україні інфляція, зважаючи навіть просто на інформаційне тло загрози фінансування для України в наступному році? Наскільки це може розхитати ситуацію і змусити цінники в магазинах летіти вгору? Ми навіть і на цей рік ми не прогнозували велику інфляцію. Як виявилось, були праві по результатах року не 20%, думаю, що навіть нижче 11%. Інфляція сама по собі не є бідою. Якщо відбувається економічне зростання, інфляція обов'язково буде. Це супутник. Але питання параметрів цієї інфляції. Інфляція для України в розмірі зараз 11-12% – це позитивне явище. Навіть можна казати, що в нас і запас був по цьому року. Питання, щоб не зірватися в гіперінфляцію. Питання, щоб з інфляцією не відбувалася девальвація національної валюти. Як ви бачите, гривня була втримана Національним банком. Тому ризики завжди існують, як для воюючої країни, звичайно, цей ризик є. Ризик пов'язаний не лише з ситуацією на фронті, ризик пов'язаний в тому числі і з тим, що ж, яку ж діяльність проводить наш уряд, Комітет Верховної Ради з податкової фінансової політики митної. Чи буде далі вичавлюватися бізнес в Україні, чи будуть створюватися перепони, чи будуть силовики тиснути на бізнес і вимагати хабарі. Це може так дійсно призвести до скорочення виробництва,
виробництво і розкрутити, зрештою, маховик інфляції. Все це цілком ймовірно. Наше завдання громадянського суспільства не допустити цього, не дати можливість цій корумпованій частині нашої держави взяти гору і диктувати умови країни. А як зараз себе почуває бізнес, пане Андрію? От вже 2 роки великої війни, багато підприємств релокувалися, багато того, що вимагає грошей, надходжень, фінансування і так далі. Які сфери, ви можете сказати, зараз є більш прибутковими, успішнішими? І дійсно, от відсоток того, як себе почуває зараз бізнес український? Від початку широкомасштабної агресії ми почали набагато частіше проводити моніторинг стану бізнесу і постійно публікуємо ці дані. Скажу, що якщо на початку березня 2022 року 75% підприємств не працювало, то вже на кінець минулого року таких підприємств було менше 30%, а зараз всього лише 16%. Бізнес дійсно дуже швидко перезапустився, знайшов нові можливості, релокував виробництво, знайшов нові моделі. Навіть маю вам сказати, що ця цифра дивує, але найбільше представлена група наших героїв на фронті – це якраз підприємці. 13% з тих, хто знаходиться на фронті – це підприємці. І навіть незважаючи на те, що так багато підприємців пішли на фронт, але їхні партнери, їхні дружини підтримали розвиток бізнесу і змогли зараз вже не просто показувати виживання, а подекуди навіть і розвиток, бо створюються нові індустріальні парки. Це важливо. Ви запитуєте по секторах, агропереробка – це ключове, що відбувається, але більше, ніж просто агропереробка. Створення нових продуктів харчування в орієнтації на експортні ринки. Побудований, наприклад, новий завод з виробництва замороженого хліба. Будується кластер «Воля» в Вінниці, індустріальний парк по харчових технологіях. Взагалі всі сектори розвиваються, і енергетичний сектор, причому там інновації, водневі технології. Звичайно, мілітарітек, оборонно-промисловий комплекс розвивається, і приватні компанії, їх вже більше сотні потрібних компаній. І що мене найбільше дивує, навіть в таких регіонах, як Харків, під обстрілами продовжує розвиватися бізнес. Нещодавно на конференції одна з великих харківських науково-технічних корпорацій навіть презентувала проект з розробки іонно-плазмових двигунів. Уявляєте собі, під час війни, під обстрілами, інноваційний бізнес розвивається також. Пане Андрію, ще одне запитання. Ви, напевно, читали інтерв'ю нашого міністра фінансів, пана Марченка, і от цитата, яка розійшлася, що українцям потрібно терміново навчитися економити, перестати купувати дорогі автівки та дорогі телефони. Яким чином це пов'язано? Купівля дорогих речей і стабільність української економіки? Я дуже вдячний пану Сергію Марченко, який вже вдруге за свою каденцію підіймає дуже важливе питання. Перше, що він нагадав, що розраховувати нинішнім 30-40-річним на солідарну пенсію годі, бо в нас така демографічна ситуація, що нам потрібно самим зараз замислитися над власним пасивним дохідом і над власним пенсійним на майбутнє забезпечення. Те стосується і того, як ми витрачаємо гроші. Підтримуючи слова пана міністра, скажу, що ми постійно проїдаємо наше економічне зростання і наше економічне відновлення. Як на початку 2000-х, ми конвертували все зростання не в модернізацію виробництва енергетичної системи, а в купівлю гаджетів і автівок. Зрештою, ми виявилися через це дуже крихкими перед усіма наступними викликами. Тому я дуже щиро, підтримуючи таку позицію, хотів би звернути увагу наших громадян на те, що бажано той ресурс, який у вас накопичується зараз, спрямувати на формування активного або пасивного доходу. Зараз є інструменти всередині країни для інвестування, для створення франшиз, для кооперації, для створення малого мікробізнесу, і держава допомагає в цьому. Давайте спрямуємо туди наші гроші. А купуючи імпортні товари, ми збільшуємо ВВП інших країн.
і автоматично зменшуємо ВВП України, бо весь імпорт є від'ємним для українського зростання, для української економіки. Звичайно, це не означає, що потрібно повністю забороняти чи нехтувати імпортом. Навпаки, мені здається, що потрібно правильно зрозуміти слова пана міністра. Це потребує від нас нової культури, нового мислення, більш стратегічного. Навчитися думати в термінах майбутнього. Пане Андрію, ще як змінилася ось ця стратегія наших партнерів інших країн стосовно надання фінансової допомоги Україні? Тому що раніше ми казали про інвестиції, про так звану благодійність, скажімо, та надання грошей підприємствам, які можуть використовувати для того, щоб розвивати бізнес і повертати ці гроші в державу. Потім ми почали говорити про те, що це більше кредитні гроші. Там за певний час, нехай не за рік, за два, але за 10 ці гроші потрібно буде віддавати. Яка зараз більш вірогідна політика наших партнерів на майбутнє? Це кредити, це інвестиції для того, щоб потім самим також мати якийсь прибуток з цього бізнесу в Україні. Що це буде? Давайте розкладемо по поличках. Наші міжнародні партнери допомагають Україні, причому допомагають дійсно в найкращому з можливих форматів. Переважна більшість тих грошей, які ми отримуємо, це грантові гроші. А кредити, які ми залучаємо від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, від інших країн, це кредити, які мають розтермінування на 30 років. Більше того, перші 7 років ми не маємо нічого виплачувати. Це найкращі умови з тих, що ми могли отримати. Просто дійсно це дуже позитивно для України. Але ми говоримо, що цього нам замало. Цих коштів не вистачить на відновлення України, на подальший наш розвиток, прорив. Але з якого дива мають платники податків Сполучених Штатів Америки чи Нідерландів, чи Франції оплачувати українське економічне зростання? Для цього зазвичай використовуються інші фінансові ресурси, основний з яких є прямі іноземні інвестиції. Також, що ми маємо зараз робити, це окрема історія. Вона не стільки пов'язана з запозиченнями держави, скільки пов'язана з тими умовами, які держава створює, а бізнес місцевий створює на вигляді проєктів. Ми маємо навчитися залучати прямі іноземні інвестиції з різних країн світу, не тільки з країн наших найближчих партнерів, але також з Близького Сходу, можливо, з африканських країн, з Латинської Америки, з країн Південно-Східної Азії. Ці інвестиції мають спрямовуватися на створення продуктів з доданою вартістю всередині України. Дякуємо. Пане Андрію, ми вам дякуємо за ваш час і за ваші коментарі. Андрій Делігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету, був з нами на прямому зв'язку, розбиралися з тим, що буде з українською економікою в 2024 році.